Вечір, ефір телеканалу «Миколаїв» продовжує програма «Запитає влади». В студії працює Наталія Приходько. І сьогодні ми будемо говорити на такі теми, як актуальні питання у сфері праці та зайнятості. І сьогодні до нашої студії завітала гостя. Це заступник директора департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Єльчієва Оксана Русланівна. Добрий вечір, я вас вітаю у студії. Сьогодні ми будемо говорити про актуальні питання у сфері праці та зайнятості. І, мабуть, перше питання таке, які основні державні гарантії в оплаті праці є обов'язковими для застосування на підприємствах нашої області? Основним законодавчим актом, який регулює взагалі всі питання нашої країни, в тому числі і захист трудових прав, це є Конституція України. І відповідно до Конституції України для наших працівників передбачено право на безпечні умови праці, право на захист трудових прав, і в тому числі передбачається те, що заробітна плата працівників повинна бути гарантована державою і повинна сплачуватися не менше, ніж її мінімальний рівень. І саме завдання держави передбачити такий рівень заробітної плати, щоб працівникам було комфортно працювати, щоб вони могли реалізовувати ті завдання, які стоять перед ними, і саме отримати за це належний розмір заробітної плати. У нас мінімальний зараз розмір заробітної платні – це 3200 гривень. Це всі знають, так? Які завдання були поставлені урядом для забезпечення підвищення рівня оплати праці в Україні і чи досягнуто їх на цей момент? Дійсно, у 2016 році урядом було запроваджено реформу щодо збільшення розміру мінімальної заробітної плати, тобто дотримання все ж таки Конституції України і забезпечення належних гарантій і належного рівня оплати умов оплати праці. І законодавцем було прийнято закон України про державний бюджет на 2017 рік, відповідно до якого було збільшено розмір мінімальної заробітної плати, який став вищий, ніж прожитковий мінімум для працездатних осіб. Він став більше фактично в два рази від 1600 гривень до 3200 гривень. І з 1 січня 2018 року мінімальний розмір заробітної плати складає 3200 гривень. Також для виконання цієї реформи було прийнято Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України, яким було передбачено внесення змін до поняття мінімальної заробітної плати. Воно змінилося, я далі розповім, яким чином. І була прийнята постанова Кабінету міністрів України номер 1037 28 грудня 2016 року про оплату працівників установ, закладів та організацій окремої галузі бюджетної сфери, відповідно до якого був підвищений рівень посадових окладів, тарифних ставок працівників установ бюджетної сфери. Тобто ви ще зараз розказали, які конкретно зміни відбулися, так, з 1 січня 2017 року. А сьогодні вже майже вересень, так? Там за декілька тижнів. Чи є якісь результати? Мабуть, у вас є якась статистика? Давайте коротенько про це поговоримо. Так, дійсно, треба сказати, що на сьогодні мінімальний розмір заробітної плати складає 3200 гривень у місячному погодинному розмірі. Це з 1 січня 2019 цілих 34 гривні. Звичайно, відбулися і певні зміни в самому понятті мінімальної заробітної плати, тобто тепер це зарплата в цілому. Тобто, якщо раніше це була тільки ставка оклад, то на даний час поняття мінімальної заробітної плати, воно в себе включає і саму ставку, і оклад, і надбавки, і премії. Тобто, це поняття якби розширено і включає в себе вже більше показників. Також скасовано поняття оплати праці за некваліфіковану роботу. Також однією зі змін було той факт, що роботодавець тепер при виплаті заробітної плати, якщо вона складає з усіма надбавками, спасовими окладами, надбавками менше, ніж 3200 гривень, він повинен доплатити цю різницю працівникові і загалом, щоб ця сума складала 3200 гривень. Також законодавцем було змінено такий момент, що розмір заробітної плати, він не зменшується протягом року. Тобто, як було встановлено на 1 січня 3200 гривень, так воно і продовжується. Треба також сказати, що якщо заробітна плата працівника є нижчою, ніж мінімальна гарантія, і навіть якщо він, ну, якби відпрацював
певний час, то все одно воно повинно складати 3200 гривень. Ну і, звичайно, ще одним таким покращенням для працівників бюджетної сфери є те, що посадовий клад, мінімальний посадовий клад у нас встановлюється на рівні не меншому за прожитковий мінімум для працездатних громадян. Це з 1 січня 2016 року складає 1600 гривень, з 1 травня 2017 року 1684 гривні і з 1 грудня 2016 року 1762 гривні. Тобто, я так зрозуміла, посадовий оклад має бути не менш прожитковому мінімуму. Так. Але все ж таки, якщо ця сума менше 3200 гривень, працедавець має компенсувати, так? Так. За рахунок надбавок, так. За рахунок чого? Ну, це можуть бути премії, це можуть бути надбавки, але навіть якщо премії надбавок не вистачає до цієї суми, він повинен все одно виплатити заробітну плату на рівні 3200 гривень. І не менше, так. Єдине, що може бути в деяких випадках, може бути менше така виплата встановити, якщо, наприклад, працівник перебував на лікарняному, якщо він перебував в відпустці, тобто в нього не відпрацьований повністю той обсяг роботи і ті години, які він повинен працювати, тоді така сума може бути менше. Також, якщо працював на умовах неповного робочого часу, або відпрацював при відрядній системі оплати праці, і в нього по, ну, якби, по часам не виходить та місячна норма, яка має бути. Тоді може бути виплачено менше, ніж мінімальний розмір заробітної. Тобто ви зараз сказали про те, у яких випадках місячна заробітна плата може бути менше за мінімальну заробітну плату 3200 гривень. Так. А які виплати не включаються в розрахунок нарахованої мінімальної заробітної плати? Так, дійсно, є складові, які не включаються за жодних підстав до тих нарахувань, які здійснюються при розрахунку при виплаті мінімальної заробітної плати. Ну, по-перше, це доплата за несприятливі умови праці, тобто за результатами атестації можуть бути визначені такі надбавки за такі умови, але вони не включаються до цього розрахунку. Також це доплата за роботу в нічний час, це доплата за роботу на дорочний час, це доплата за роботу роз'їзного характеру, це премії до святкових і ювілейних дат, також це винагорода за цивільно-правовим договором. І тут би я хотіла б зупинитися більш детально і звернути увагу наших телеглядачів на те, що якщо працівник працює за умовами цивільно-правового договору, а не за умовами трудового договору, то він не має права претендувати на цей розмір мінімальної заробітної плати. Тому що робота за цивільно-правовим договором, вона регулюється цивільним правом, цивільним кодексом України, а не трудовим законодавством. А давайте трошки пояснимо нашим телеглядачам. Трудовий договор і цивільно-правовий, це зовсім два різних документи. Це зовсім два різних документи, це зовсім різні наслідки і умови праці. Тобто трудовий договір – це договір, який передбачає взаємовідносини між роботодавцем і працівником, саме щодо виконання якихось певних трудових функцій. Тобто це є передбачається укладення трудового договору, по-перше. Потім є певні посадові інструкції, в які написані права і обов'язки працівника. Також це відповідальність працівника і роботодавця один між одним за виконання тієї чи іншої роботи. Також це відповідальність працівника і необхідність його виконання графіку роботи підприємства. Ну і ще багато є моментів, які регулюють ці факти. І саме захист трудових прав – це право на соціальні гарантії працівників, право на відпустку, право на заробітну плату, право на отримання заробітної плати щомісячно, не рідше, ніж два рази на місяць. Так? Це все регулюється трудовим кодексом і оформлюється трудовим договором. Якщо цього немає, якщо працівник уклав з роботодавцем цивільно-правовий договір, то цей договір він вкладається на виконання певної роботи. Тобто там немає жодних трудових гарантій, і захистити працівника за умови укладання цивільно-правового договору, на жаль, ми не можемо. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу, звертайтесь до свого роботодавця і потребуйте укладання саме трудового договору, тобто офіційного оформлення на підприємстві основної організації. Тому що в інакшому випадку ці мінімальні державні гарантії, їх застосувати до цього випадку неможливо. Також, що стосується інших виплат, які не включаються до нарахування мінімальної заробітної плати, це є зарплата за внутрішнім сумісництвом і також не враховуються відпускні,
лікарняні, якщо вони є, оплата простою, також оплата працівників, які залучаються до виконання державних, інших громадських обов'язків, які вони виконують у робочий час, і оплата підвищення кваліфікації, яка виходить з середньої плати, також виплати, що не залежить від виконання працівникам місячної норми. Праця також матеріальна допомога на оздоровлення, на вирішення соціально-побутових питань і сума вихідної допомоги при припиненні трудового договору. Підскажіть, будь ласка, давайте розглянемо таку ситуацію. Державна установа, так, фінансується заробітний фонд за рахунок державного бюджету чи місцевого бюджету. 3200 мінімальна зарплата. Якщо посадовий оклад у співробітника менше, роботодавець має забезпечити 3200. За рахунок чого? Власних коштів чи це дотації з державного бюджету відбувається? Чи різні ситуації бувають? Ситуації бувають різні і при плануванні по фонду оплати праці, звичайно, намагалися враховувати це. Якщо було, якщо ми кажемо про бюджетні сфери, якщо було менше, ніж фонду не вистачало, то потребували інші кошти, робили запити і надавались додаткові кошти для бюджетної сфери. Що стосується для працівників приватної форми власності, так би мовити, то, звичайно, вже роботодавець має відповідати цим державним мінімальним гарантіям вже зі свого за свій рахунок, якби сплачувати такі кошти. Дотації державою для регулювання цього не передбачено. Як вплинуло підвищення мінімальної заробітної плати на рівень середньомісячної заробітної плати? Чи вплинуло взагалі? Так, дійсно, це таке підвищення, воно є гарним показником. І дійсно, ми бачимо, що вже за період 2017 року, за той, який пройшов, Миколаївська область за рівнем середньомісячної заробітної плати, вона займає одне з провідних місць на території України взагалі. І середньомісячна заробітна плата працівників Миколаївської області за січень-травень 2017 року склала 6165 гривень. Тобто, у порівнянні з відповідним періодом 2016 року, така сума збільшилась на 39,4%. Тобто, ми бачимо, якби, зростання. І за темпом росту Миколаївська область займає 17 місце серед областей України. Що стосується за рівнем середньомісячної заробітної плати штатних працівників, то Миколаївська область з регіонами України посідає 6-те місце. І я хочу сказати, що це досить значний показник, тому що ми після таких областей, як Донецька, Київська, Дніпропетровська, Запорізька областя, в яких зосереджено виробництво, зосереджені підприємства такі значні, тому це є гарним показником. Що стосується наших районів і міст, то найбільший розмір середньомісячної заробітної плати ми спостерігаємо в місті Южноукраїнську, спостерігаємо в місті Миколаєві в Южноукраїнську, це 11515 гривень, в місті Миколаєві це 6132 гривні, ну і ми розуміємо, що це замовлено тим, що в місті Южноукраїнській і в місті Миколаєві зосереджено, знову ж таки, виробництво і ті підприємства, які нам дають такий розмір середньої заробітної плати на території Миколаївської області. А які чинники впливають на розмір? Мабуть, це виробництво? Так, звичайно. По-перше, це місце розташування цього виробництва. Так, по-друге, це зосередженість у містах переважної кількості таких підприємств. Також це неефективне використання робочого часу. Бувають і такі випадки. Робота підприємств на умовах вимушеної неповної зайнятості, тому що, як ми вже зазначали, не завжди вистачає, на жаль, коштів. Або немає тих обсягів робіт, які не необхідно виконувати і можуть виконувати робітники. Також це уповільнення темпів зростання середньомісячної заробітної плати на фондоутворюючих підприємствах області. Звичайно, це можуть бути і невистачання додаткової заробітної плати, тобто це премії і надбавок. І одним із, звичайно, наших проблем – це є недотримання норм права, які передбачає держава, тобто державних гарантій щодо забезпечення мінімальної заробітної плати. Ви, мабуть, проводили аналіз так щодо заробітної платні. Які представники яких галузей отримують найбільшу заробітну плату? Дійсно, департаментом соціального захисту населення проводиться постійний моніторинг щодо визначення тих галузей, які отримують найбільший розмір заробітної плати. І дійсно, за результатами цього аналізу ми з'ясували, що це
таких видах економічної діяльності області, як операції з нерухомим майном, це освіта, надання різних видів послуг, це також сільське господарство, мистецтво, спорт, розваги, відпочинок, харчування, охорона здоров'я та надання соціальної допомоги. Тобто на першому місці, я так зрозуміла, операції з нерухомим майном. Так. А на другому – наші освітяни. Освіта. Ну, це, освіта. Може, і найкраще. Так. Як в області забезпечується виконання рішень уряду, спрямованих на підвищення мінімальної заробітної плати та дотримання норм законодавства в частині мінімальної заробітної? Тобто, наскільки я зрозуміла, якісь, може, перевірки у вас відбуваються, так, цих підприємств? Зараз розповім. На жаль, перевірки заборонені на даний час. Тобто, єдине, що єдиним таким важливим. А яким впливом чином контролювати? Це дійсно проблемне питання. Дякую за це запитання. Дійсно, існує на даний час такі проблеми. На даний час можуть перевіряти тільки інспектори з праці Держуправління територіальних органів Держпраці України, але, на жаль, і в них зараз такий переходний період, як в них там змінюється порядок проведення цих перевірок, тому, на жаль, це дійсно є проблемою, і наші роботодавці трішки, будемо так сказати, розслабились, тому що відсутні такі перевірки, але все одно необхідно контролювати цю ситуацію, і на рівні області вживаються певні заходи щодо дотримання цих мінімальних гарантій, державних гарантій мінімального розміру заробітної плати. Ну, яким чином ми можемо це здійснювати? На виконання рішень уряду, які були прийняті, було надано доручення головою облдержадміністрації щодо створення відповідних органів в районах та містах області. І також в обласній державній адміністрації створено такі дорадчі органи, якби як робоча комісія з питань моніторингу виплати мінімального розміру заробітної плати, виконання державних гарантій. Такі комісії створені в кожному районі і в кожному місті області. Також наші управління, які працюють в кожному районі і місті області, проводять певну інформаційну роз'яснювальну роботу, тобто вони виходять на підприємства, вони надають роз'яснення, перевіряти, на жаль, ми не можемо, але надавати роз'яснення, повідомляти, розповідати, проводяться зустрічі з трудовими колективами і з роботодавцями для того, щоб роз'яснити, яким же чином реалізовувати ці державні гарантії щодо виплати мінімальної заробітної плати. Також, відповідно до повноважень управління соціального захисту населення, ми здійснюємо повідомну реєстрацію колективних договорів. І при цій реєстрації колективних договорів робимо аналіз тих положень, які є. Якщо там є якісь норми, які зменшують права працівників, в тому числі щодо виплати мінімальної заробітної плати, взагалі розміру заробітної плати, то здійснюється надання рекомендацій щодо усунення цих недоліків. Також велику роботу ми проводимо щодо роз'яснення з цього законодавства в засобах масової інформації, видаються статті в журналах, в газетах, також на телебаченні, на наших сайтах розміщена інформація для того, щоб працівники могли знайомитися з ними, роботодавці так само. Також нашими управліннями розроблюються буклети. От, я навіть собою трошки взяла. Значить, зміни у трудовому законодавстві, ось, наприклад, з 1 січня, от легалізація зайнятості, да, легалізація зайнятості та заробітної плати. От також це от, наприклад, давайте покажемо нашим телеглядачам. Нове визначення, потримайте, будь ласка, да, нове визначення мінімальної заробітної плати. Тобто різними районами, управліннями нашими здійснюється така робота, і дійсно ці булети надають таку основну мінімальну якби інформацію, яка буде достатня і може бути сприйнята тими особами, які звертаються до нас. Я ще хотіла, щоб ви додали, дивіться, ви зустрічаєтесь з колективами, різними колективами, а ви розказуєте людям цю інформацію. А чи розказуєте, ви розказуєте їм, як має бути? А про наслідки, якщо так не буде, ви також розказуєте? Звичайно. Звичайно, ми розказуємо і про наслідки, яким чином можна вплинути, да, на роботодавця. Треба сказати, що роботодавці несуть відповідальність за те, що вони не будуть виконувати ті норми законодавства, які існують. Передбачена різна відповідальність роботодавців, зокрема, це і кримінальна відповідальність, і адміністративна відповідальність, і дисциплінарна відповідальність.
Що стосується кримінальної відповідальності, то хотіла б наголосити, що дійсно збільшилась кількість, розмір збільшився штрафних санкцій за таке порушення. Зокрема, от хотіла б наголосити, що відповідно до статті 175 Кримінального кодексу України, якщо роботодавець вчасно не виплачує заробітну плату, тобто якщо є затримка до одного місяця, більше ніж один місяць, якщо неправильно сплачена ця заробітна плата, то у розмірі менше, ніж встановлено державою, то несе таку відповідальність роботодавець. Зокрема, якщо це було в перший раз, якби таке порушення, то від 500 до 1000 неоподаткованих мінімумів громадян. Якщо це було повторно створено, то від 1000 до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А скільки у нас зараз неоподаткований мінімум? У нас зараз неоподаткований мінімум 17 гривень, але що стосується такої відповідальності, то застосовується податкова соціальна пільга, яка складає 800 гривень. Тобто ми можемо побачити, що це значні суми. І також в Кодексі України про адміністративні правопорушення передбачено така відповідальність за порушення встановлення термінів виплати заробітної плати. Це від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів громадян. І якщо було повторно протягом року вчинення, то від 100 до 300 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто ми бачимо, що це значні суми. Також тими змінами, які відбувалися в кінці 2016 року, були внесені зміни і до Кодексу законів про працю України. І саме в 265 статті зазначається, що у разі порушення встановлених строків виплати заробітної плати працівникам також є така відповідальність, яка складає трикратний розмір мінімальної заробітної плати. Тобто це 3200 гривень, ми помножаємо на 3, у нас 9600 гривень. Також є прям виписано окремий такий пункт, що у разі недотримання мінімальних державних гарантій у виплаті праці, то такий штраф складає 10-кратний розмір мінімальної заробітної плати, тобто це 32 тисячі гривень. І треба зазначити, що такий штраф сплачується за кожний факт, тобто за кожного працівника. Тобто ми можемо розуміти, що якщо, наприклад, роботодавець не заплатив там 5-7 там чи 8 особами, то ця сума 32 тисячі ще збільшується на кількість таких працівників. А скажіть, вже зафіксовані такі правопорушення у нас на Миколаївщині чи ні? Я хочу сказати, що цим займається у нас управління Держпраці в Миколаївській області. До них звертаються багато громадян, але не завжди такі факти підтверджуються. Тобто такі випадки є, але тобто не завжди... офіційної інформації поки немає, так? Ну, така офіційна інформація не володіє управлінням до Держпраці в Миколаївській області, тому що вони здійснюють ці перевірки і притягнення до відповідальності здійснюється за результатом їхніх актів. Скажіть, будь ласка, у вас в департаменті чи працює телефонна гаряча лінія, де люди можуть дізнатися інформації? Я бачу, що є буклети, але так, в телефонному режимі. Звичайно, існують багато питань, які є невирішеними, і дійсно ми готові співпрацювати з кожним громадянином нашої області. Хотіла би зазначити ці телефони. Ну, по-перше, у нас є телефон довіри 37 11 05. За цим телефоном ви можете зателефонувати до департаменту соціального захисту населення і розповісти про ті моменти, які можуть виникати в наших основах соціального захисту населення щодо неправильного обслуговування або якихось, можливо, порушення норм етики, будь ласка, звертайтеся, ми будемо розбиратися в цих ситуаціях. Також у нас ще є телефонна гаряча лінія, яка відповідає за надання соціальних послуг. Тобто ви можете задати будь-яке питання з цього напрямку, і вам нададуть там відповідь. Це 37 21 38. Також у нас є гаряча лінія, на яку можуть звертатися громадяни щодо отримання пільг, субсидій, порядку надання державних соціальних допомог, певних питань з отримання пенсій. Така гаряча лінія – це 37 21 37. І з питань захисту трудових прав працівників, з питань легалізації зайнятості, колективних договорів і інших трудових питань ви можете звернутися за телефоном 37 11 03. А чи може миколаївець чи житель області анонімно звернутися на вашу гарячу лінію і, наприклад, повідомити про правопорушення на тому чи іншому підприємстві? Ви контактуєте, мабуть, і дійсно співпрацюєте з Держпрацею, дійсно, так? Дійсно. І можете, в принципі, цю інформацію передавати? Так, будь ласка. Шановні телеглядачі, якщо у вас існують такі випадки, можете звертатися на будь-який з цих телефонів. У нас дійсно є співпраця між всіма органами виконавчої влади і територіальною
територіальними представництвами центральних органів виконавчої влади, в тому числі і з Держпрацею, представництвом Держпраці на території Миколаївської області. Тому звертайтеся, будемо намагатися вам допомогти. Що ж, час нашої програми вичерпано. Дякую за змістовну відповідь. Думаю, що ця інформація була корисна. І ті телеглядачі, які, може, не почули відповіді на свої запитання, можуть зателефонувати, це по-перше, або зайти на ваш офіційний сайт, і там також ця є інформація. Або, власне, може завітати до районних управлінь, які є в кожному районі, так? Так. Ваші співробітники будуть раді відповісти. Звичайно. І ще одну, можна таку інформацію скажу, що звертаємо увагу також глядачів, що Департамент соціального захисту населення з 1 червня переїхав у нове місце розташування, у нас змінилася адреса, це Фалеєвська, 14. Будь ласка, приходьте, ми вас чекаємо. Стали ближчі стали до народу, ближчі, тому що да, трішки далеко поїхати. Ближчі, що ж, дякую вам за це і всього найкращого, до побачення. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що це була програма «Запитай у влади» і до побачення. Всього найкращого.